Повністю нова серія відеокарт MSI Gaming. Створена на основі чотирьох принципів. Перше – це додаток Gaming App, де ви можете в один клік розігнати відеокарту або ж навпаки робити її максимально безшумною. Наступне – це оновлена система охолодження Twin Frozer 4 Advanced, яка не тільки стала ще ефективнішою і тоншою, але й може похизуватися безпрецедентною безшумністю роботи. Третій елемент – це компоненти Military Class 4, які пройшли безліч тестувань і прослужать в рази довше в будь-яких умовах експлуатації. Ну і четвертий – це утиліта для запису відео в реальному часі Predator. Записуйте і діліться своїми ігровими подвигами всюди. Літо ще тільки набирає обертів. У всіх достатньо шансів засмагнути, напхатися вітамінами, надурітися на воді чи насапатися на городах. Тож ми не затримуватимемо вас надовго, а швиденько розповімо про те, кому анальний зонд заважає, що там надумав пан МакГі, на що нариваються автори дилогії Шанк та про багато іншого. Австралійське рейтингове агентство, як ви знаєте, заборонило вихід четвертої частини божевільної серії Saints Row на території континенту. Причинами цього цензури називають вживання персонажами та протагоністом заборонених наркотиків і застосування поза контекстом гри, цитую, «інопланетного анального зонда». Розробники з Volition вже встигли запевнити, що до релізу австралійського видання Saints Row 4 будуть внесені відповідні корективи, а місцевий сервіс Steam вже почав приймати передзамовлення на версію гри з нижчим рівнем насилля. Детальніше про цю новину можна прочитати у нас на сайті в розділі «Пироги» у статті Ярослава Друзюка під назвою «Не Saints горщики ліплять». Настільки ж цікавим видалося й останнє інтерв'ю президента EA Labels Френка Жібо. Найбільше уваги в ньому менеджер компанії присвятив серії Battlefield, яка за лічені роки змогла перетворитися з тягаря видавця на суперника Call of Duty. При цьому, щоправда, Френк зазначає, що він не розглядає золотий франчайз Activision конкурентом проєктові DICE. За його словами, Battlefield давно вже знайшла свою аудиторію, а ігровий досвід, який дарує гра, неможливо з чимось порівняти. До того ж, Electronic Arts не збирається форсувати розробку нових частин поля бою, а тримає на думці ще й потенційні серії Star Wars Battlefront і Titanfall. Не такими ж далекоглядними зарекомендували себе EA в ситуації зі своєю грою Darkspore. Ця розробка використовує запатентовану Уілом Райтом технологію революційної спор і, нагадуємо, потребує постійного з'єднання з інтернетом. Та біда в тому, що і без того небезгрішні сервери Origin останнім часом вперто відмовляються з'єднуватися з грою, а гравці втратили будь-яку можливість до них приєднатися. Електроніки встигли запевнити покупців, що роботи над виправленням ситуації вже ведуться, однак близький до розробників з Максіс адміністратор офіційного форуму гри застерігає, що викорінити подібні помилки буде надзвичайно складним завданням. Водночас гра продовжує то зникати, то з'являтися на своїй сторінці у Steam. Не здається і культовий у певних колах геймдизайнер American McGee. У своєму посланні до фундаторів компанії гри Озомбі на Kickstarter розробник пояснив, чому він віддав перевагу цій розробці перед новою Алісою. McGee бідкається, що перемовини з Electronic Arts щодо ліцензії продовжуються, а не надто вдалий старт його нового проекту не надає автору переваги в такому становищі. Тим не менш, колишній працівник id Software запевняє, що ніколи не припинить спроб зробити нову гру про задзеркалля. Чи потрібно це хоч комусь, зовсім скоро можна буде прочитати у нашому рев'ю культової у вузьких колах іграшки Alice Madden's Returns. Hey.
не викликає сумнівів майбутній попит на новий проект талановитої студії Clay Entertainment. Автори дилогії Shank на тижні анонсували іграшку під назвою Incognita. Розробники описують гру як тактичний покроковий стелс і визнають, що раніше над чимось подібним ще не працювали. Головною ж метою стратегії вони називають викрадання дорогоцінностей з максимально захищених локацій. На 10% це XCOM, а решту 90% становить правильне розміщення юнітів та утримування позицій, коментують ігровий процес самі розробники. Наразі проект не має остаточної дати релізу, а єдиною анонсованою платформою Incognita є ПК. Не маринують очікуванням своїх фанатів підопічні Кадзунорі Ямауті. Ще з вівторка всі користувачі PlayStation Network можуть долучитися до демоверсії Gran Turismo 6. Одна із найважливіших і найкрасивіших розробок останньої хвилі релізів для PlayStation 3 була анонсована зовсім нещодавно. Однак через найближчий старт нового турніру GT Academy Polyphony Digital зробили демку доступною просто зараз. Не те, щоб власникам консолей Sony варто було нагадувати про те, що Gran Turismo – це найреалістичніший у світі симулятор автомобілів, і кожен більш-менш небайдужий до ревомоторів просто повинен у нього зіграти. Але без уваги цього ми не залишимо. Цілком можливо, наступний чемпіон GT Academy зараз дивиться цей епізод Play News. Не виключаємо, що серед наших глядачів присутні й люди, які підтримали няшку Тіма Шейфера під час кампанії його Double Fine Adventure на кікстартері. Цього разу, щоправда, новина не надто веселкова. Розробка олдскульної пригоди Broken Age затягується. Сам Тім бере всю провину на себе, називаючи свій план занадто амбіційним, а єдиним вирішенням цієї проблеми бачить розділ гри на частини. Так, перша половина гри побачить світ через систему раннього доступу Steam в лютому, а наступну вже безкоштовно покупцям доведеться зачекати. Єдине питання. Можливо, Double Fine все ж не варто було посеред розробки Broken Age розпочинати ще один кікстартер-проект? За тиждень, що минув, PlayUA підготував кілька цікавих публікацій, які ви могли прогавити, тому пропонуємо огляд найцікавішого на сайті. Перш за все, рубрика «Пироги» поповнилася актуальним матеріалом про насильство у відеоіграх. Ми вже згадували про статтю Ярослава Друзюка «Не Saints горщики ліплять», тож постарайтеся не пропустити його. Далі нагадуємо, що PlayUA продовжує українізовувати всесвіт. Цього разу наша добірка дубльованих відеороликів поповнилася перекладом останнього ролику з циклу «Meet the», присвяченого персонажу Палію. Ні, не Семену. Також представляємо відеоогляди вінрарної Black Mesa Source та неоднозначної Grid 2 і матеріал абсолютно нової рубрики «10 фактів», під присіл якої потрапив сам портал PlayUA та його вже багата історія. Усі посилання у описі до цього відео. Коротко, короткі новинязики. Поїхали! Видання Edge зламало інтернет, помістивши на обкладинку нового номера журналу картинку з PlayStation 4 і напис «Це ваша наступна консоль». Здається, ми нарешті дізналися, куди Sony витратили гроші від продажу свого головного офісу. Незважаючи на те, що Electronic Arts залишилась незадоволеною показниками продажів своїх ігор на Wii U, голова спортивного відділу компанії Ендрю Вілсон запевняє, що Nintendo залишається важливою платформою в пріоритетах EA. Виконавчий директор Microsoft Дон Метрік покинув свій пост заради пропозиції ледь живого соціального гіганта Зинга. Утримаємося від жартів про тебе, а прогнозувати тенденції великого бізнесу залишимо відповідальним фахівцям. Ремейк Colin McRae Rally 2.0 вже доступний в App Store для iOS. Більше того, компанія Codemasters запевняє, що на цьому зупинятися не збирається і найближчим часом викотить ще декілька реставрацій класики для iPhone та Android. За джерелами журналу Game Informer, 47% усіх пов'язаних з іграми відео на хостингу YouTube мають користувацьке походження. Це означає, що популярність летсплеїв, стрімів і машинами продовжує зростати, і зовсім скоро вони наздоженуть офіційний контент. Оце і все на сьогодні. То був Play News. Балакав Сновида. Підписуйтеся, ставте лайки, не губіть плавки у ріці і затямте. Боротьба триває не до останнього клацання мишкою, а до останнього удару серця.